Мові, по назвах різних речей, вони є трохи різниця між нашими мовними мовою і львівською говіркою, як то кажуть, говіркою львівською. І сьогодні у нас у музеї проводиться така конференція, де розповідається про звичаї і обряди на нашому терені Рожнятівського району. Адже Рожнятівський район входить у якраз Бойківський, такий от регіон Бойківського краю. Частина ще йде до Богородчанського району, який так само відноситься до Бойківського краю. Не повністю, а частково. Богородчанський район відноситься саме до Бойківщини. Ми, як товариство Бойківщина, у місті Львові об'єднуємо тих вихідців Бойківщини, які живуть у Львові. І так як Ігор Вінтонів є нашим членом товариства, і він сам є родом з Цінниви, ми довго спілкувалися про те, щоб ми могли дізнатися, щоб ми як товариство могли допомогти чи зорганізуватися, поїхати подивитися, розповісти. Бо зараз в такому часі ми перебуваємо, що це якесь давнє забувається, а ми би хотіли трошки, щоб, так як ми є молоді, маємо більше якісь можливості, активності, то ми хотіли тим сучасним якраз, власне, вже, можна сказати, методом представити Бойківщину. І, власне, виникла ідея подивитись і побачити бойківську культуру у селі Цінива, та, і щоб можна було залучити людей місцевих і тих, які десь, може, поїхали, щоб цю культуру відновлювати, популяризувати і, відповідно, щось з тим робити. Ось такий привід нас сьогодні сюди і привів. Це є така проба зробити, поїхати від Львова сюди до Цінови і побачити місця. І ми хотіли їх, власне, подивитись, побачити, поспілкуватися. І мене дуже також цікавить, так як я є директором ресторану, власне, з своїм колегою Ігорем Васильовичем Губілітом, туристичною фірмою «Відвідай», ми створили у Львові таке місце для бойків, і там ми представляємо традиційну кухню. І я знаю, що Цінива також багата своїми рецептами, Рожнятівщина взагалі багата своїми рецептами, адже кухня є бойківська різною, і в місцевостях вона відрізняється, можливо, не тільки назвою, а й способом приготування. І ми також ту частину хотіли би розвинути, можливо, колись з'явиться бойківська гостина у селі Цінива, можливо, ми візьмемо якісь страви, і це, власне, ми хочемо і розвивати, популяризувати також як туристичний напрямок в плані гастрономічних якихось турів. Не гастротуризмом єдиним славиться українська земля, але щоб посмакувати бойківську гопку, варто сюди приїхати. І найперше розпочинати з історико-краєзнавчого музею. Запрошую відвідувати наш музей почастіше, цікавитися нашими побутом, нашими звичаями, обрядами, адже дуже Бойківський край багатий на звичаї і обряди, які ще до сьогоднішніх днів зберігаються в нашому побуті і в нашому селі. Можливо, і кращої дороги дочекається село, адже красиво тут. Біля старих хат пахне віденською кавою і так мило осінньої днини серед гостинних бойків. Живеш в Одесі, але кабельне ТІВІ не фонтан? Підключай Тенет ТІВІ. Наше кабельне телебачення працює на будь-якому телевізорі, а для абонентів Тенет з комплексними пакетами не потребує додаткової абонентської плати. Не віриш? Телефонуй 730 53 30 або заходь на сайт tenet.ua.
Годійний фонд, журналісти за демократію та інформаційне агентство «Одеса Медіа» представляє щорічний рейтинг 100 успішних жінок одеського регіону. Підтримайте своїх фавориток на сайті «Одеса Медіа». Імена лауреаток ми дізнаємось 17 березня о 18:00, коли переможниці зберуться на урочисту церемонію нагородження у банкетно-розважальному комплексі «Арт Холл» на Гоголя, 12. Інформаційний партнери проекту – Південноукраїнський медіа холдинг, журнал «Фаворит удачі». Це новий чорноморець. Приходь на гру. Ми на тебе чекаємо. За чорноморця! Снесинський чоловічий монастир Банчини Черновецько-Буковинської єпархії Української православної церкви. У селі мольниця працями намісника митрополита Банчинського Лонг. І усі вони, і дорослі, і хворі, маленькі, і ті, хто подорослішав і вже покинув стіни цього незвичайного будинку, знайшов професію, створив сім'ю, народив дітей, по-справжньому щасливі. На території Вознесенської Банчинської обителі також збудовано нову сучасну лікарню Святого Луки, у якій працюють кращі фахівці. У стінах цього закладу виявляють турботу і милість до всіх, хто потребує і страждає, яких лікують не тільки тілесно, але й духовно. Ну що можна сказати? Великолепнейший храм. Это не просто храм. Здесь продумано все до мелочей. Это настоящий дом Божий. Как у нас в Преображенском соборе вот такой балдахин, весь в позолоте, стаси. Друзья, приезжайте в Банчины, как наш владыка Агафан говорит, приезжайте в Пломенскую поездку, посмотрите, поверьте.